Всі кажуть, мирний атом, але це була війна. Війна з мирним атомом. Ми ж не знали, ми йшли як сліпі кошенята. Звідки вона, ця радіація, зверху, знизу, збоку. Ось так із кави розпочинає свій ранок запорізький ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції Анатолій Карпачов. Бере на руки кота Кукса та згадує 1986 рік. На той час йому було 25 років, мав дружину та дворічного сина. Працював металургом. Як кажуть, шесте відчуття мені підказало, що я буду на ліквідації. І в серпні мене визвали військомат і направили в Чорнобильську зону. З 1 вересня по 24 грудня я приймав участь в ліквідації наслідків аварії в складі військової частини 93-632. Перші дні, коли в'їжджав в зону, ну таке от, ну, відчуття було таке, тяжко на душі було, тяжко було дивитись, проїжджаєш ці пусті села, той же Чорнобиль пустий. Те, що працювали там люди на ліквідації, це одне, а не було місцевих жителів, все воно таке от, ну, гнітуче було. На ліквідації пробув майже 4 місяці, каже Анатолій Карпачов. Спочатку працював на будівництві вахтового поселка Зелений Мис. Це будували житло для вахтовиків, які обслуговували станцію. Потім одна вахта в мене була на бурводі, так званому. Це вахта проходила 15 днів по 12 годин. Бурили скважини для відкачки ґрунтових вод, щоб не попали в річку Прип'ять. А потім мене перевели диспетчером Київського будівельного управління. Вже займався розподіленням будівельних матеріалів по об'єктам. Чоловік згадує, траплялося різне. Спочатку жили в наметах і будували житло на кшталт казарм. Почали рити котловани під фундаменти, і у нас в цей період десь неділю робили сапери. Чому робили сапери? Ми спали на військовому складі. Потім от на Зеленому Мисі, коли рився котлован під будівлю Комітету державної безпеки, відрили німецьку авіаційну бомбу 500 кілограмову. Вона від диспетчерської знаходилась буквально в 50 метрах. Після ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції Анатолій Карпачов має інвалідність, онкозахворювання та видалені щитовидну залозу і лімфатичні вузли. Перші дні, навіть після того, як приїхали, нас ніхто не обстежував, нічого. Навіть я вам скажу так, що десь через рік, через два нервова система підкачувала, таке в голову лізла, що це треба було пережити. Зараз, скажімо так, от АТО, АОС з хлопцями працюють, психологи, з нами ніхто не працював. Попри погане здоров'я, Анатолій Карпачов каже, не шкодує, що довелося пройти Чорнобиль та готовий стати на захист країни знову. Показує мундири з медалями, які вдягає задля відзначення пам'ятних дат, віддаючи шану померлим ліквідаторам. Саме найцінніше і саме дороге – це оце. Це перший учасник ліквідації наслідків аварії. Це 86-й рік, хто був, всі їх заробили, як то кажуть, і, скажімо так, вона на рівні героя. Я її отримав у 91-му році. Це вже перед розвалом Радянського Союзу. Нам видавали посвідчення чорнобильські, і з посвідченням ми отримували ці нагороди. Анатолій Карпачов розповідає, що був ще раз у зоні відчуження у 2017 році на екскурсії. Нині у чоловіка підростає онука, чекає і на правнуків. Каже, знає, заради чого жити. А 14 грудня, день, коли вели в експлуатацію перший саркофаг над реактором, відзначає як День перемоги. Маргарита Галіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.